Привіт, Україна! Сьогодні пропоную вашій увазі переглянути невеличкий відос на рахунок нашого посівмату, який ми придбали в найкомфортнішому магазині аграрія Grovex. Посилання на магазин я, звісно, заставлю в описі під даним відео. Придбали ми в цьому році у них соняшник Шеннон під Грандстар, Грандстарості остійкий. Ось в таких ось мішочках воно це діло все прийшло. Звісно, стоїть так званий сертифікат від Grovex. Як бачите оцю наліпочку, ну, перевертати вже вас не буду. Направо і так видно. А на цьому мішочку теж є отака наліпка. До гори дригом вас перекидати не буду. Не піклуйтеся про це. Значить, в даному випадку у нас соняшник Шенон Екстра. Вага однієї посівної одиниці 10,5 кг плюс-мінус 2%. Як вказано на шильдіку, який, ну покажу трошки пізніше. В принципі, на віса я кидав, 10700 у мене вийшло. Ну, це ж плюс мішочок там важить. Тому не дурять. Всі мішки, які ми взяли, вага однакова. Туди-сюди 20 грамів на вагах показувало. Це, звісно, не єдине насіння, яке ми придбали на 20-й рік посівний. Тому, якщо буде цікаво, посилання в верхній частині екрану зараз вискочить. Раніше ми там оглядали кукурудзу і соняшник, які ми придбали трошки раніше. Значить, В даному випадку, у нас Шеннон має 100% схожість насіння. Ми це перевірили власноруч. Зараз, я думаю, ви бачите фотографії насіння проросшого. Тобто. Жодної не пророщую, я не знайшов. І енергія проростання, по моїм підрахункам, десь 95%, тобто схожість насіння, рівномірність, рівномірність, схожості насіння на рівні 95%, а схожість всі 100%. У всіх мішках відбиралися проби. Насіннячко виглядає так само, як і в минулому році. По формі я маю на увазі. Ось таке крупненьке, ну, екстру ми ясна справа брали. ну Тим не менш таке, буде сівалочку, буде легко настроювати під дане насіння. Що там стосується самої якості в мішку, ну, де-не-де -де, там одна на мільйон, як то кажуть. так, ну Це так, образно кажучи, я знайшов там таку лопнуту, але вона на зразку на схожості все рівно зійшла. Ось зараз покажу вам звичайний цей шильдик, який йде разом з мішком. Ось така тут інформація. Будь ласка, можете ознайомитися, кому цікаво. Ця інформація, в принципі, по протруйникам, по вазі, партії і все ви бачите на екрані. Я думаю, тут конфіденційних даних таких немає. Тому нічого страшного. Ось ось дубка голенька. А так ось дивіться, будь ласка, якість насіння, як і на папірцю, на шильдику тому, який я вам приготував. Така сама і тут. Ну, гарне, загалом гарне, ось іще одна тріснута, але вони отак, отаку я відбирав, отаку от, з тріснутою серединкою. І вона взійшла. Ну, тобто дала схожість. Чи паросток. Ось так ось. Отже, на цьому будемо завершувати. Далі вже відоси по мірі поступання буде у нас за хімію. Ми теж покажемо. Деяку хімію замовили у Громиксі, чекаємо поставки, а деяку в інших місцях. Ну, то все буде пізніше, по факту. Тут же нагадую вам, що посилання на Гровекс я залишу в описі для всіх, кого цікавить. Чому саме «Гровекс» і чому «Шенон»? Тому що ми з ними працюємо вже не перший рік, і по хімії, і по насінню. Все цілком влаштовує, схожість є, якість хімії. Хто слідкує за каналом, бачите на своїх екранах. Я маю на увазі за чистоту полів і кукурудзи, і пшениці, і соняшників. І що стосується Гранд Стару, я маю на увазі. І що стосується цін. Теж, як би, розумієте, наша справа землеробства таке, що можеш зекономити якби 200 гривень там, на мішку з насінням, а виростуть у тебе шиши. А ми собі такої помилки дозволити не можемо, тому вирішили брати саме в них. У них купа всілякого насіння, як то кажуть, на кожен смак і вибір. Вони торгують не тільки нашими українськими виробниками, але й являються дистриб'юторами і багатьох закордонних компаній. Тому, якщо цікаво, кому, будь ласка, заходьте, ознайомлюйтеся і думайте. До побачення!